що можна запитати в сучасного класика? До школярів Вітовського району приїхав відомий поет Дмитро Кремінь. Як діти спілкувалися з людиною року, знають наші журналісти. Тема спілкування – рідна мова. Питання нагальне. Нещодавно в області широко святкували Міжнародний день рідної мови. З його творами, про те, в яких передаються любов і патріотизм, любов до своєї країни, патріотизм. І це є дуже великою і дуже важливою складовою для того, щоб наші діти вчилися на цих віршах, на цих творах і любили і прививали любов до своєї країни. Звичайно, хотілося б, щоб безпосередньо сьогодні, як кажуть, учні нашої школи поспілкувалися з людиною, яка є, звичайно, в першу чергу, втіленням такого, будемо говорити, образу патріота України, знавця рідної мови, який би міг, звичайно, допомогти нашому педагогічному колективу у вихованні справжніх патріотів. Аби обговорити важливі питання та показати дітлахам, що мову потрібно плекати, запросили саме Дмитра Кременя. Він лауреат багатьох премій, а зовсім нещодавно отримав престижний на Миколаївщині титул «Людина року 2016». Поет, як ніхто інший, може розповісти про важливість знання рідної мови. Про що говорили наші предки? Скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина? Так говорили наші предки. І ми так говоримо, що не просто одну мову возвести до душі, а інші викреслити, закреслити, затоптати і знищити. А треба шанувати мову ближнього свого і завжди пам'ятати, як у Євангелії від Іоанна, що не гріх поважати чуже, гріх зневажати своє. Прес-конференція набирала обертів. Кожен волів задати митцю хоч одне запитання – від життя письменника до його творчості. Розвиває нас і інтелектуально, і духовно. І багато нас в школі дуже цікавляться різними поетами, стихами. І це їх привикає, і це може дати можливість задати питання, які вас цікавлять. В свою чергу Дмитро Кремінь із задоволенням взявся відповідати на запитання. Розповідав молодіжній аудиторії історії свого життя, що зараз його надихає продовжувати писати, та що хотів донести дітям сьогоднішньою зустрічю. Багато школярів вже знайомі з поезіями Дмитра Кременя, але живе спілкування дало набагато більше. Мені здається, сьогодні було все так душевно і сімейно. Приїхав такий... известный человек, и нам было очень приятно принимать его в стенах нашей школы. Мне кажется, сегодняшний день запомнится как и нашим ученикам, так и этому человеку. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.